Сім коротких новел Стефаник надсилає своїм друзям Моричевським. 1897 року він знаходить можливість надрукувати свої перші твори на Буковині в чернівецькому двотижневику «Праця». Тут публікують його новели «Виводили із села», «У корчмі», «Стратився», «Синя книжечка» і «Сама саміська». Редактор газети В'ячеслав Будзиновський дав прочитати ці оповідання Осипу Маковею, редактору газети «Буковина». Маковея називали Поліном за його сталеві нерви та душевну рівновагу. Спочатку він читав голосно, а потім відвернувся. Йому стало незручно, що він просльозився. «Нехай же його качка копне», – сказав хлипаючи, і тихо закінчив читати. Від перших новел героями Стефаника стають його родичі, односельці, знайомі і друзі. Він писав про той куточок України, яку добре знав, але вона стала близькою для українців і поза межами Покуття. Стефаник спробував надрукувати свої перші образки у збірці та отримав відповідь: «Талант є, але немає у цих творах служби громаді, немає науки для теперішнього покоління». Ця перша невдача в одному зі львівських видавництв так принизила гідність і амбіції Стефаника, що він зі злості розірвав ці аркуші на шматки просто в редакції. Пізня незатишна осінь. Василь знову у Кракові. Він не любить міського життя. Коли Стефаник ходив агітатором по селах, його вражала людська біда. Тепер вона переселилася на Краківський двірець. Біда мала ім'я – імміграція. У другій половині 90-х років через Краків котилась бурхлива хвиля, що несла селян в новий світ, через усю Європу за море. Руки шукали плуга, аби орати, та не мали на батьківщині роботи і сподівалися знайти її аж за океаном. Та та утеча така страшна, що видиться, якби за мужиками татари гналися. Одного вечора Василь прийшов до свого приятеля, письменника Богдана Лепкого. Лепкий був професором і працював тоді у Краківській гімназії. «Вбирайся і ходи». «Куди?» «Не питай, побачиш». Вечірніми вулицями Кракова дійшли до вокзалу. У чекальні сиділи галицькі селяни. З жінками, дітьми і клунками на кам'яних плитах. Діти зривалися зі сну, а мами їх зацитькували. «Цить, як приїдемо, то булку тобі куплю, таку білу і солодку, як цукор», – обіцювала мама. «Обіцяй, обіцяй, щоб ті проклинало, як віросте». «А чого ж ми їдемо туди?» – питалася жінка. «Чого? Бо мус? Мус нас жене. Тут вже довше витримати тяжко, а там хоч не краще, то буде інакше». Стефаник звернувся до Лепкого. «Чуєш?» «Чую». Хоч той горб його переломив, то політки давав добрі. Іван бив палі, бив кілля, виносив на нього тверді кицькі трави і обкладав свою частку довкола, аби осінні і весняні дощі не сполікували гною і не заносили його в яруги. Вік свій збув на тім горбі.
тримали за газду, а мою за газдиню. Гостей у Івана Дідуха повна хата, газди і газдині. Іван спродав усе, що мав, бо сини з жінкою наважилися до Канади, і старий мусив у кінці податися. Стояв перед гостями, тримав порцію горівки у правій руці і видко каменів, бо слова не годен був заговорити. Плоти попри дороги тріщали і падали. Всі люди випроводжували Івана. Аж як усі зупинилися перед Христом, що Іван його поклав на горбі, то він показував старій хрест. Видиш, стара, наш хрестик, там є вібито і твоє намено. Новелу «Камінний хрест» Василь Стефаник присвятив своєму старшому приятелеві Кирилові Гамораку і написав йому листа. «Над моєю сердечною роботою я умістив ваше ім'я, аби сте мали малий знак, як вас шаную. Прийміть маленьке за велике». Гаморак подякував Василеві і відповів коротко. «Стефанику, так не пишіть, бо мрете». На початку 1898 року у Львові починає виходити новий часопис «Літературно-науковий вісник», заснований Михайлом Грушевським. З ним співпрацюють Франко, Павлик і Маковей. Трохи раніше відбулося знайомство Василя Стефаника з буковинською письменницею Ольгою Кобилянською. Між Стефаником і Кобилянською починається жваве листування. Це листи інтелектуалів-літераторів. Вони неначе змагаються в літературній довершеності. З Чернівців Кобилянська пише до Василя. «Відтак самота, горда така і все однакова, злучається з тишиною. Оповідаю їй між іншими про вас. Як прийшли ви до мене, і я дивилася на вас зачудованими очима. Про молодесеньку ніжну приязнь, що пригадувала чистотою білого цвіта лілії, тої, що ви її взяли від мене в Алілуї, і як вона відтак загинула». Василь відписує Ользі із Русова. «Ваша лілія тепер моя. Я її гірко ніс. Дорогу я боявся, аби не спеклася в моїх руках. У лісі я її купав у керничці, як малу дитину. Я запутую свої смагляві руки у ваше чорне волосся і приведу вас до неї. Мої руки будуть, як галуздя дуба, а волосся ваше буде, як шовк коло дуба». Чи була та біла лілія насправді, чи то лише їхні почуття, молоді й фантазійні, схожі на білу незайману квітку? Молоді письменники не раз зустрічалися у Чернівцях. Василь заходив до Ольги Кобилянської в гості. Ольга з Василем мали нагоду зустрітися на святкування 25-річчя творчої діяльності Івана Франка у Львові, що відбувалося в кінці жовтня 98-го року. Проте Василь не зміг приїхати на урочистості. Він пише до Кобилянської. «Моя мама хора. Я не годен їхати до Львова. Ви будете такі добрі, та мені все розкажете, що було». Коли мамі трошки полегшало глибокої осені 1898 року, Василь ненадовго виїздить в село Трійця, де мешкала старша дочка Кирила Гаморака Євгенія. Вона була видана за місцевого священика Василія Калитовського і в подружжі мала 2 дітей. Калитовські не раз запрошували Стефаника в гості,
Він приїздив туди сам або з Ольгою Гаморак. Гарний будинок, квітник і сад з пасікою, за садом левади, далі дубовий ліс і луки аж до самого прута. Господиною будинку, безперечно, була Євгенія. Поставна, струнка, рішуча в рухах, мала розумне обличчя і великі сині очі. Досі твердий, не здобутий жодним жіночим серцем, тепер Василь танув як віск, хоча Євгенія ні словом, ні поглядом не давала для цього приводу. Старша на 7 літ від Стефаника, Євгенія навіть не уявляла, що стане причиною великих терпінь для того, кого з великою шаною приймала у себе в хаті. Таких почуттів Василь дотепер не переживав. Це було велике кохання до жінки, яку він вважав ідеалом. Найбільша любов прокинулась у серці письменника в 27 років. До моєї душі належить і моя любов. Понад нею висить раз м'яка ніч, то знов синє небо, то ще квіти з небес із землі. А тепер я чую, що коли-небудь я за ню, мою любов, говорю, то потім терплю муки. Чую, чую і чую. Ще чую, що треба стати не самим собою, але вищим від себе, аби хоч одно слово таке сказати за любов, щоб не було брехні. Може, музику можна би дати хоч крішку правди за любов, але мовою ніколи. Почуття Стефаника зачепили із серця Євгенії Калитовської. Її подружнє життя не було щасливим. У нас ніколи не було гармонії, а неприємності і непорозуміння в порядку деннім. Я так до того привикла, що, здається, інакше й бути не може. Однак піти за голосом серця для Євгенії означало руйнувати все – родинні зв'язки, традиції і добру репутацію батька, чоловіка і самого Стефаника. А як подивитися в очі сестри Ольги, яка кохала Василя? А як залишити дітей? Для Євгенії любов Василя була водночасно і щастям, і трагедією. Для нього так само. Це була любов безнадійна.